Писанку, якщо ви взяли, ви виконали всі погані думки. Ми з вами думаємо про добро, про здоров'я, про красу. У Миколаївському обласному краєзнавчому музеї вже 24 рік діє школа писанкарства. Старша наукова співробітниця Ольга Зайцева розповідає, Великдень – це магічне свято та важливе для християнського світу. Наші пращури, життя в них було дуже важке. І тому вони писали на своїх оберегах, на своїх писанках, писали те, що їх оточувало. Це були гілочки, це були квіточки, це були зорі, вибирали рослинні орнаменти, геометричні орнаменти, були орнаменти солярні. Ілля разом із другом прийшов до школи писанкарства, щоб створити оберіг на цілий рік. Я намалював яєчко зі сонечками. І у мене ще інші. Щорічно писанки створює Юлія. Жінка прийшла до школи писанкарства разом з донькою, аби потренуватися перед Великоднем. Взагалі важливо знати свою історію, свої коріння, звідки ми пішли, як нам далі теж жити. Дуже потрібно знати своє коріння. Поняття «миколаївська писанка» має збірний характер, адже виникло завдяки поєднанню херсонських та одеських орнаментів, розповідає Ольга Зайцева. У давнину писанки робили з природних барвників, а у 21 столітті використовують фабричні, каже жінка. Ми зібрали в своїй писанці саме найкраще, а писанки Південного регіону, вони відрізнялися лаконічністю, великими символами, які повторювались. Це і козацькі левади, і хвилі, і круториги, і зірки. Долучитися до створення писанки оберегу можуть всі охочі, говорить старша наукова співробітниця Миколаївського обласного краєзнавчого музею Ольга Зайцева. Юлія Голокос, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.